про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони України, з питання того. Пане полковнику, прошу до слова. Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, що сталося в зоні проведення антитерористичної операції, про хід навчань і тренувань українських військових. На Луганському напрямку усі випадки порушення режиму тиші ворогом носили здебільшого епізодичний характер. Найбільш гаряче було у Троїцькому, що в районі Попасної. Там надвечір проти сил антитерористичної операції бойовики застосували міномети. На інших українських позиціях у Попаснянському районі було абсолютно спокійно. Інтенсивні ворожі обстріли з гранатометів відбулися зранку у Новоташківському, що на Бахмутській трасі. У Кримському противник активізувався вже надвечір, двічі випустивши по дві міни в бік наших позицій і продовжив обстрілювати їх з озброєння на БМП та гранатометів. У Станично-Луганському районі було спокійно. Донецький напрямок. Там обстановка залишається достатньо напруженою практично по всьому фронту. Відразу після опівночі сили окупанта відкрили вогонь із гармат калібром 152 мм по оборонцях Новобахмутівки, що північніше Авдіївки. Обстріл вівся з Ясинувати. Протягом 40 хвилин противник майже щохвилинно випускав в наш бік по одному снаряду. Бойову активність на початку доби проявляли сили ворога також у Зайцевому і на Світлодарській дузі. При цьому застосовувалося і важке озброєння. Після світанку на цих рубежах ворожі обстріли не припинилися, втім противник далі впродовж доби застосовував тут уже виключно легке озброєння. На лінії фронту Кам'янка, Авдіївка, позиція шахта Бутовка, частота використання важкого озброєння бойовиками зменшилося у порівнянні з минулими днями. Вчора тут ворог епізодично випускав по декілька мінометних мін, але перевагу надавав легкому озброєнню, порушуючи режим тиші в основному в темну пору доби. Поблизу Донецького аеропорту окупант порушив режим тиші двічі, обстрілявши після заходу сонця наші позиції з гранатометів та стрілецької зброї у пісках. Всього минулої доби на Донецькому напрямку сталося 19 ворожих обстрілів, 7 з них із важкого озброєння. Маріупольський напрямок, Мар'їнський район. Один випадок застосування противником мінометів зафіксовано після опівночі поблизу Мар'їнки. Там ворог випустив 5 мін. Після світанку у Красногорівці вогонь відкривав ворожий снайпер. Поблизу Докучаєвська єдиний випадок порушення режиму тиші з боку противника відбувся пізно ввечері у Новоселівці 2. Там ворог застосував стрілецьку зброю. На півдні Маріупольського напрямку ворог продовжує застосовувати важке озброєння. Так, ще до світанку бойовики обстріляли з мінометів наші рубежі оборони у Чермалику, Павлополі та Гнутовому. Найбільш інтенсивними були обстріли саме у Павлополі. Там незаконні збройні формування випустили близько 30 мін, а дещо пізніше відкривали вогонь з артилерії. Після 10 ранку на цій ділянці лінії зіткнення ворожі обстріли продовжилися, але вже переважно із застосуванням стрілецької зброї. На крайньому півдні напрямку, а саме у Широкіному, противник відкривав вогонь зі стрілецької зброї і з 15-ї години до заходу сонця епізодично випускав по декілька мін у напрямку сил антитерористичної операції. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 34 ворожі обстріли, 11 з них із важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Двоє військовослужбовців отримали поранення. Вчора у контрольному пункті в'їзду-виїзду Гнутово прикордонники спільно з Службою безпеки України затримали чоловіка, який причетний до незаконного збройного формування. Під час огляду особистих речей у нього виявлено військовий квиток так званої ДНР та довідку про участь у бойових діях на боці ворога. Було встановлено, що цей чоловік з 2014 по 2016 рік
проходив службу в одному з підрозділів бандоформувань. Цей громадянин неодноразово брав участь у бойових діях та здійснював бойові виходи з метою ведення диверсійно-розвідувальної роботи. З його слів, у 2016 році він звільнився з лав незаконного збройного формування так званої ДНР за власним бажанням. І наразі особу передано співробітникам СБУ для проведення подальших слідчих дій. На базі 1-ї Галицько-Волинської радіотехнічної бригади відбулися триденні збори з головними сержантами та старшинами. Практичні заняття з вогневої, психологічної, фізичної, військово-медичної та тактичної підготовки з сержантським складом проводилися таким чином, що головний акцент робився на набутінні методичної майстерності. Також в оперативно-тактичному угрупуванні «Луганськ» днями було відпрацьовано методику вогневої підготовки танкових підрозділів. Основна увага учасників зверталася на швидкість та якість дії танкістів в бою, злагодженість екіпажів та підвищення влучності по наземним і повітряним цілям. На Чернігівщині завершилися навчальні збори резервістів оперативного резерву. Продовж місяця близько 1000 резервістів на полігоні вдосконалювали свої навички та набували досвіду у виконанні дій бригади у різних видах бою. За результатами проведення заходу кращі військовозобов'язані були нагороджені відомчими відзнаками, медалями та почесними грамотами. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо немає, дякую всім за увагу.